Попід мій голос, все, що маю, на честь і совість вже продав, а розум тихо кочумаю, твоя пташинка кнопкодав. Попід мій голос, солов'ї, я тьохну проти, тьох запах. Мене полюбе Україна, як сидра його коза. Під мій голос я стогранно його розкрию вам завет. Хоч масло чтену, хоч сопрано, лиш те, що треба, прищеміть. Під мій голос, вокс помана, вокс популі, я популись, і кнопитись, і тонни манни, відьових ще полились. Я горло мастиму смальцем, щоб голос мій набрав красу, а диригент кивне хоч пальцем, я ще яєчок нанесу. Під мій голос вірний, чайний, крізь дим, крізь яйця, крізь ганьбу.